Члени планово-бюджетної комісії обговорили проблему ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Зараз на це витрачають 20 мільйонів гривень з міського бюджету щороку. Чи можна покращити ситуацію та які зміни треба впровадити, розкажуть наші кореспонденти. Раніше депутати просили запропонувати заходи, спрямовані на зменшення витрат та оптимізацію процесу боротьби зі сміттям. У департаменті житлово-комунального господарства вирішення питання бачать так. Через конкурс визначити виконавця з вивезення відходів та розробити тариф, у вартість якого буде входити і вивіз несанкціонованих сміттєзвалищ. Однак чи вплине це на бюджет, поки сказати складно. Ми надіємося, що коли у нас в тариф буде входити ліквідація цих, не ліквідація, а вивезення великокалиберного сміття, то тоді, можливо, мешканці не будуть викидувати сміття в інші місця, а будуть його класти там десь біля баків або вільне місце, і тоді буде вивозитись, і це зменшене навантаження. До прикладу, у серпні на ліквідацію сміттєзвалищ у центральному районі витратили 253 тисячі гривень. Однак це ще не максимум. Голову бюджетної комісії Федора Панченка фінансова сторона цього питання хвилює не на жарт. Зараз нам приймати вже досить скоро нам вже приймати і розглядати бюджет на наступний рік. Нам також закладати ще 20, 25, 30 мільйонів на прибирання. Тому що те, що я бачу в цьому році, що це недостатньо. У нас кожен день скарги йдуть на стихійні звалища. А от депутат Сергій Кантор корінь проблеми вбачає у недостатній кількості сміттєвих баків біля багатоквартирних будинків та у приватному секторі. Мовляв, стихійні сміттєзвалища з'являються там, де нема куди подіти відходи. На це департамент має свою відповідь. Мешканці, які повинні по правилам благоустрою свій побутове великогабаритне сміття вивезти за свій рахунок на звалище, беруть це сміття і кидають в кращому випадку в іншому випадку вони цей вантажівку викидують десь в Тернівку. І там потім адміністрація отримує велику скаргу від цих же ж мешканців, можливо, і йде, витрачає кошти на його ліквідацію, бо не може не витрати. Якщо у нас не буде контролю якихось дієвих важелів на мешканців, які не укладають договори і не оплачують їх, що ми можемо зробити? Депутат Дмитро Січко назвав проблему системною і вважає, що вирішувати її теж треба комплексно. Де сміттєзвалища пов'язані з тим, що мало мусорників у ОСББ чи житлових багатоповерхових будинків? Це перша проблема, вона вирішується одним шляхом. Де це приватний сектор і там сміттєзвалища, то це інша проблема. І вона теж вирішиться іншим шляхом. Більш того, проблема комплексна і тому потрібно йти, якщо ми говоримо ракетне урочище чи інші відповідно якісь території, то потрібно провести аналіз. Компанія, яка возить мусор, відповідно, що стосується оплат, да навіть не оплат, а укладених договорів. Укладені договорів і тоді системна робота повинна бути ті, хто не уклали, і тоді буквально по домам, по квартирам іти і працювати з кожним. Окрім проблеми зі стихійними звалищами, закцентували увагу на щорічній боротьбі з амброзією. Мусор – це, звісно, дуже важливо, але основним, главним вопросом в цьому рішенні – це боротьба з амброзією. Якщо ми нічого не будемо робити, з кожним роком ситуація буде становитися все серйозніше і серйозніше. Це здоров'я людей, це здоров'я тисяч людей. У результаті тривалого обговорення члени комісії підтримали ініціативу Володимира Топчого розробити комплексну програму боротьби з амброзією, а також попросили департамент ЖКГ надати рекомендації та конкретний план дій щодо покращення ситуації зі стихійними звалищами у Миколаєві. Наталія Засядько, Олексій Семенуха для МСН.